Вітаю, в ефірі новини. У студії Діана Ярошенко. На 43-річного тернополянина патрульні склали 4 адміністративних протоколи. Їх передадуть у суд. Він керував автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, не зупинився на вимогу поліцейських і порушив правила дорожнього руху. Про це повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. За її словами, вчора близько 19-ї до поліцейських надійшло повідомлення про те, що на одній зі стоянок міста на вулиці Подільській водій автомобіля «Мерседес» перебуває у стані алкогольного сп'яніння. Екіпаж патрульних вирушив за вказаною адресою. Прибувши на місце події, поліцейські помітили, як водій їхав, порушуючи правила дорожнього руху. За допомогою приблискових маячків та сирени кермувальнику подали сигнали про зупинку. Водій збільшив швидкість руху, каже Катерина Басалига. На вулиці 15 квітня поліцейські заблокували його авто. Чоловіка затримали. В нього були ознаки алкогольного сп'яніння. Авто евакуювали на штрафмайданчик. Сьогодні о 10-й годині в Львівському апеляційному суді має відбутися останнє засідання у справі тернопільської аптеки номер 78. Про це розповіла завідувачка цієї аптеки Ольга Жеруха. За її словами, представники Тернопільської міської ради позиваються проти Тернопільської обласної ради, щоб оскаржити рішення Тернопільського господарського суду про те, що приміщення аптеки на вулиці Руській, 23, не є власністю міськради. Третя сторона в цій справі – представники аптеки. Це вже буде четверте засідання, в якому ми перебуваємо. Тобто, мало би бути вже фінішне, мало вже бути рішення. Всі реальні дійсності документи є за міською, за обласною радою. Тобто, і у нас є ще оригінали документів. Є закон, який говорить від 91-го року про те, що дані приміщення, які перебувають в аптеці в місті Тернополі, мають перейти до обласного комунального майна. Тобто те, що міська влада зробила на них документи і забрала. Це не означає, що це їхнє майно. В зв'язку з тим, що закон друкувати можна по-іншому. Якщо почати розбиратися, можна сказати, що дане приміщення, ті приміщення, що вони позабирали, це не тільки одна аптека 78. Можна говорити про те, що йдеться і крадіжка майна в зв'язку з тим, що багато приміщень продані через аукціони. У зв'язку з тим, що вони говорили, що будуть вели свою діяльність, або буде одна й та ж сама робота, яка була в аптеках. Аптеки були прибуткові, в хороших місцях, людям було зручно, адже вони надавали кучу соціальних програм. Але на даний момент їх немає, вони вже приватні власності, і там перукарні банки. Нагадаю, Господарський суд області 4 липня цього року скасував рішення виконкому Тернопільської міськради за 2007 рік. Про те, що приміщення аптеки номер 78 перейшло до власності міськради, повідомила суддя Надія Бурда. За словами завідувачки аптеки Ольги Жерухи, 4 лютого цього року до них надійшов лист від обласної виконавчої служби, в якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз аптека, в приватне орендування. 19 лютого заплановане виселення аптеки номер 78 у Тернополі не відбулося. Словами адвоката цього закладу Івана Парубія, суд не врегулював питання передачі наркотичних речовин, які зберігаються в аптеці. Черговий тур чемпіонату України дитячо-юнацької футбольної ліги Тернопільської області відбудеться сьогодні у Великих Гаях. Змагатимуться юнаки 15-18 років, повідомив виконавчий директор дитячо-юнацького спортивного клубу «Чемпіон» Дмитро Андрієшин. Дві команди з Тернопільської області зустрінуться в Великих Гаях, черговий 9-й тур. Дві команди представляють наш клуб і також місто Купеченці. В рамках чемпіонату України по першій лізі хороша має бути гра, дербі. Ми дві команди з Тернопільщини, які представляють нашу область на всеукраїнських змаганнях. Принципова буде зустріч серед молодших U15, по дві майже конкурентоспособних команд. Старша вікова група, явний лідер Купеченці, вони вверху турнірної таблиці, ми трошки нижче. Ще декілька турів залишилося до закінчення чемпіонату. Ми думаємо набрати очки вдома, скласти конкуренцію цим командам, з якими ми будемо зустрічатися. Молодші ми поруч в турнірних таблицях, тобто це буде принциповий матч, щоб здобути 3 очка. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.